зранку відправляється свята літургія, він приходив на одну хвилинку. Приходив і казав до Ісуса: «Привіт, Ісусе, я вже маю йти. А куди ж спішив цей хлопчик?» А він мусив заробляти на життя у наймах. Одного разу священик запримітив Василька. Він навіть подумав, що він може щось украсти, тому що він приходив і тут же йшов. Одного разу парафіяни попросили отця, щоб він відвідав одного хлопчика у лікарні, тому що він є сиротою і немає кого, щоб його відвідав. Прийшов отець до Василька. Приніс гостинці, завів з ним розмову і питає: «Тобі, напевно, скучно тут одному? Ніхто до тебе не приходить?» «Ні, отче», – відповідає Василько. «Щодня зранку приходить чоловік у білій одежі і говорить: «Привіт, Василько, я вже маю йти». «Хто це був? Як ви думаєте?» «Так, так, це Ісус. Винагородив йому за те, що він до нього завжди приходив, хоч не мав часу. А ми приходимо до Ісуса. Ми любимо його. Ми маємо багато часу.